На дорозі, яку ремонтуватимуть, встановили дорожні знаки, каже Олег Вітик. Він розповів, як водії зможуть об'їжджати цю ділянку. Якщо ми їдемо від Рогатки, від Миколанецької, поворот направо, тут зроблені розриви в зеленій зоні, на Теребовлю, на Кременець, з тої сторони аналогічно їдемо по цій полосі, якщо потрібно сюди, а якщо потрібно на Дружбу, будь ласка, ця дорога. Щоб ми забезпечили безпечний проїзд, 4 пандуса асфальтуються. Вночі відасфальтували 2 пандуси, ще залишилося 2. Наталія Ковальська їде до Львівського аеропорту. Для цього їй потрібно розвернутися на мості та скористатися першим з'їздом праворуч, розповідає жінка. Хотілося б, щоб це було зроблено грамотніше. Ми не встигаємо в аеропорт хвилин на 40. Цікаво, дорожні служби нам відшкодують за ці незручності чи ні? Павло Мороз каже, проїжджає вулицею Миколанецькою щодня понад 5 разів. Всі ми хочемо хорошу якість доріг. Відповідно, для цього потрібно потерпіти. Через те, що зробити дороги і ніяк не ускладнювати рух – це фізично неможливо. Через ремонт мосту за зміненим маршрутом їздитиме громадський транспорт. Зокрема, тролейбус номер 8 їздитиме по маршруту вулиця Леся Курбаса – Ринок, без заїзду на вулицю Миколанецьку. Автобуси номер 5, 5А, 8, 18, 31 об'їжджатимуть перекриту ділянку дороги по тимчасовому кільці, каже Олег Вітик. За його словами, ремонт планують завершити до 20 серпня. Буде армування, розподільча плита, влаштування огородження, влаштування колосовідбоїв, освітлення, ну все, що потрібно для правильного функціонування моста. Мирослава Західна, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.